Цими днями у Бродах відзначали і День туризму, зокрема в загальноосвітній школі номер 3. Пройшли щорічні уже традиційні змагання. Як усе відбувалось, бачив Роман Єльчанінов. Цього року на базі Бродівської загальноосвітньої школи номер 3 відбулися змагання, приурочені до Дня туризму, які проходять щорічно. Увага, руш, пішли! Можна по двоє. Можна. Далі про це розповідає вчитель фізкультури Василь Рябуш. Розкажіть, будь ласка, про змагання, які ще не відбулися. Кожного року ми проводимо туристичні змагання на базі 3-ї школи з туризму, присвячених Дню туризму в Україні. І кожного року я стараюся провести щось інакше, щось цікавіше для дітей. І цього року ми придумали, щоб треба провести павутинка, як бачили діти, лізали, жердини і біг по купинах. Ну і перемогла, як завжди, найсильніші. Ну, надіюся, що на слідуючий рік ми не будемо зраджувати традиціям і будемо проводити ці змагання. І тому, так як я є керівник гуртка від Львівського обласного центру туризму і краєзнавства, я кожного року стараюсь провести ці змагання і долучати великих спонсорів, великих людей, які в організації, в проведенні, в фінансових питаннях завжди були раді і допомагають нам. Після змагань найкращі були нагороджені кубками, а всі інші учасники – почесними грамотами. Бачу, що боротьба була запекла, зато чесна. І переміг, я так бачу, що сильніший. Отже, перейдемо, я думаю, до номінації перших призових місць. Серед дівчат. Третє місце завоювала Синітович Оксана, 6-й рік. Вітаю. Друге місце Котовська Марта, 7-й А. Перше місце Андрухів Віта, 6-й Б. Серед хлопців чуть-чуть не дотягнув Гуменюк Михайло, 3-є місце. Друге місце Мілецький Павло, 6-й А. І перше місце Найда Назар, 7-й Б. У День туризму долучилися до нагородження призерів волонтери. Вони пообіцяли й надалі підтримувати у цьому школярів. Знаючи, що буде відбувати в школі День туризму, долучилися як волонтери самооборони до нагородження юнацьких команд, які брали участь у даних змаганнях. Переможці були нагороджені цінними призами, а всі решта учасники змагань були нагороджені іменними грамотами. Особлива подяка пану Василю, що дав нам, що повідомив нас про даний захід, до якого ми долучились, і надіємося, що в перспективі також будемо долучатись, якщо пан Василь нас буде запрошувати. А ми раді дітям допомагати.